Вірш Олесі Василенко читає Аліса Куліш. Я українка, я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, глибокі ставки, ланини осяжні і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка!